удар тобі приносит. Просто вот все думали, что что-то будет связано с полицией. Обратились в администрацию города, получили письменное согласование. Отказать они не могли, потому что это культурное мероприятие, и украинцы в Крыму всегда были. Как бы, а сделать нам пакость, ну, это вот у них получилось. Унікальна можливість посадити в Левандівському парку гілочку Тарасової верби, що є прямою спадкоємицею дерева, посадженого Тарасом Шевченком в Казахстані, перебуваючи у засланні. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милі. Сонце з патинки зеле, у синє море покриває рожевою полоною, мов мати дитини. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, як бито, та що й казать, кебети не маю.